Доброго дня, шановні члени журі. До вашої уваги ми пропонуємо науково-дослідницьку роботу на тему дослідження впливу середовища та концентрації індолів 3 масляної кислоти на морфогенез живців винограду. Успіх живцювання залежить від багатьох чинників, які по-різному можуть впливати на процес корінення. Тож актуальним є проведенням додаткових операцій, що підвищують якість пророщених живців. У зв'язку з цим виникла необхідність експериментально дослідити залежність якості вкорінення живців винограду від виду, середовища та концентрації ІМК. Основні етапи дослідження зображені на слайді: заготівля лози та зберігання, вимочування лози для поповнення запасів вологи та аналізування живців, потім боронування живців для стимуляції утворення калюсу відповідно до схеми. Досліджувальні живці розділені та пов'язані у пучки по 7 штук. Обробка живців ІМК різної концентрації та кільчування оброблених живців в середовищі. Завершальними етапами в нашому дослідженні було вирощування вегетуючих саджанців та висаджування саджанців у шківку. Схема досліду дозволила зробити дію двох факторів. Фактор 1, за якого дослідження дію індолів 3 масляної кислоти різної концентрації на коренеутворення, та фактора 2, досліджували вплив середовища кільчування на коренеутворення. Перші 4 етапи дослідження є загальноприйнятими в виноградстві, тому на них я зупинятися не буду. Отже, перейдемо до етапу номер 5. Обробка живців стимулятором коренеутворення ІМК. Для отримання маточного розчину ми використали загальноприйняту технологію приготування. Відповідно, об'єм маточного розчину в нашому дослідженні в робочих сумішах різної концентрації наведені в таблиці. Один з найважливіших чинників, який впливає на вкорінення, є якість кільчування живців. Для отримання достовірних результатів дослідження ми виготовили кільчуватор власної конструкції, в якому щільно помістився 4 пластикові контейнери, що дало можливість забезпечити однаковий температурний режим кільчування в різних середовищах відповідно до схеми. З прокільчувальних живців ми вирощували вегетуючі саджанці. В якості ємкості для контейнера ми використовували поліетиленовий рукав. Переходимо до результатів нашого дослідження. Облік результатів кільчування проводився візуально та за допомогою цифрового мікроскопу. На живцях ми підрахували кількість живців з появою калюсу перших та масових корінців та їх базальній чистоті. Порівняльна характеристика впливу середовища та концентрації ІМК на результаті кільчування наведено в таблиці. Наприклад, маркер 2В означає, що кільчування проходило в тирсі за концентрації ІМК 0,2. В подальшому з кільчувальних живців відповідно до завдання дослідження ми випробовували контейнер спосіб вирощування вегетуючих саджанців. Слід зазначити, що вирощування вегетуючих саджанців має ряд переваг. Вирощується за коротший термін, збільшується вихід, саджанці швидко вкорінюються та розвиваються. Для фіксації результатів впливу середовища та концентрації ІМК контейнери з пророщеними живцями розміщували по 7 штук в ряду та маркували в першій. По ході проведених досліджень ми насамперед звернули увагу на вплив середовища та концентрації індоліт-3 масляної кислоти та результативність вирощування вегетуючих саджанців на контейнерах. На підставі отриманих цифрових даних побудовано діаграму. Найбільший вихід саджанців отримано при обробці живців ІМК на концентрації 50 мл на літр. На кільчуванні в тирсі вихід саджанців на 40% вищий за показник контролю. Проведені дослідження дозволили встановити, що за концентрації ІМК 200 мл на літр спостерігалося максимальне утворення калюсу та коренів, але в подальшому верхні вічки не розвивалися, тобто стимулятор коренеутворення діє як інгібітор. Виконавши дане дослідження, ми маємо спрогнозувати економічну ефективність вирощування саджанців відповідно до рекомендацій наукових установ. Площа живлення однієї рослини в виноградній шкірці складається 0,7 квадратних метрів. Відповідно до кількості рослин на площі 0,1 гектара складає 1420 штук. Враховуючи ринкову ціну на 2022 рік, при продажу саджанців прибуток складає 71 тисячу гривень. Апробація результатів дослідження була проведена на 21-й міжнародній конференції, яка відбулася у Франції. Таким чином,
Приватна та сільськогосподарське підприємствам рекомендуємо вирощування посадкового матеріалу винограду з використанням індоліт-3 масляної кислоти в концентрації 0,5% та ґрунту універсальний тирси кокогрунту в якості середовищ, що забезпечують оптимальні умови вкорінення. Оскільки висновки вже були озвучені під час виступу та представлені на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятись. Пропоную вам переглянути остаточні результати нашого дослідження. Пропоную вам поглянути на сьогоднішній вигляд висаджених навесні саджанців. Практично всі живі, вже пережили літню спеку. На постійному місці переживуть морозневі січневі дні. Правду в народі кажуть, що найрідніше те, що вирощене власноруч. Спуп'янка, і я це відчуваю. Душа радіє. Дякую за увагу. Слава Україні!